1 лютого Олександрійський міськрайонний суд прийняв рішення про скасування рішення міської ради щодо звільнення з посади секретаря ради Вікторії Ставицької. Нагадаємо, напередодні більшість міської ради, на чолі з міським головою Степаном Цапюком, прийняла рішення про звільнення з посади секретаря ради депутата від КПУ Вікторії Ставицької. Обґрунтованість аргументів при прийнятті рішення критикувались і в міських змі, і депутатами міськради. Однак міський голова наполіг на прийнятті саме такого рішення. Вікторія Ставицька підтвердила те, що рішення суду прийнято, і вона вважає, що це підкреслює можливість відстоювати свої права у судових інстанціях. Перший секретар міському КПУ, депутат Верховної Ради України Володимир Кудря, повідомив також, що у рішенні суду вказується на порушення міською радою закону України про доступ до публічної інформації, регламенту міської ради та прав Вікторії Ставицької як кандидата у народні депутати України на той час, коли відбувалося звільнення.